Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього каналу. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення та коментарі. Української має бути більше. Вільям Сомерсет МОЕМ. Театр. Розділ десятий. У двері хтось постукав. Заходьте, озвалася Джулія. Увійшла ів. Ви сьогодні не лягатимете, міс Ламбард?» Вона побачила, що Джулія сидить на підлозі серед купи світлин. А що ви робите? Мрію. Вона вказала на дві світлини. Погляньте ж бо на цей портрет і цей, процитувала вона, Уільям Шекспір, Гамлет Принц Датський. На одній із світлин Майкл був у ролі Меркуціо, у всій променистій вроді його молодості. На другій світлині Майкл був в останній ролі, яку він зіграв, у білому циліндрі і візиці, з польовим біноклем, перекинутим через плече. Вигляд в нього був неймовірно самовдоволений, і впирхнула. Ха -ха. Ну і що ж? Як молоко розлилося, то нічого над ним плакати. Я думала про минуле і настрій в мене дуже похмурий. Я про таке не думаю. Коли починаєш замислюватися про минуле, це означає, що ти не маєш майбутнього, так? Столи пельку, стара карга, сказала Джулія, яка могла бути дуже вульгарною, коли цього хотіла. Ну, а зараз ходімо, бо цього вечора ви не годитиметесь ні на що, а я приберу весь цей балаган. Ів була костюмеркою і покоївкою Джулії, прийшла до неї у Мідлпулі, а потім разом із Джулією переїхала до Лондона. Походила вона із кокні. Кокні – Вихідці з Іст-Енду, робітничого кварталу Лондона, мовленню кокні притаманна особлива нелітературна вимова і граматичні хиби. Походила вона з кокні, була худою, неоковирною кістлявою жінкою. Її руде волосся завжди було розпатланим, і, схоже, його не завадило б помити. І вбракувало двох передніх зубів. Але хоч Джулія уже роками пропонувала їй вставити нові, вона відмагалася. На ту дрібку, що я їм, зубів мені вистачає, а коли матиму в роті купу слонячих ікол, то вони мені хіба заважатимуть. Майкл давно хотів, аби Джулія нарешті знайшла покоївку, зовнішність якої більше пасувала б до їхнього становища. Він намагався вмовити і Ів. Мовляв, у неї забагато роботи, та Ів не хотіла про це й чути. Кажіть собі, що хочете, містер Госелін, але ніхто інший не служитиме міс Ламбард доки я маю силу і здоров'я. Усі ми старі, моїв ми вже не такі молоді, як були колись. Ів провела під носом вказівним пальцем і нюхнула його. Доки міс Ламбер достатньо молода, аби грати ролі 25-літніх, я достатньо молода, аби її одягати і їй прислужувати, вона гостро зиркнула на Майкла. Та й навіщо платити двом, якщо можна обійтися одною? Майкл захихотів на звичний для себе добродушний лад. Ну, щось у цьому є люба, Ів. Вона відвела Джулію нагору. Коли не було денного спектаклю, Джулія пополудні декілька годин лежала, а тоді мала легкий масаж. Зараз вона роздягнулася і прослизнула під простирадла. Прокляття! Моя пляшка з гарячою водою геть охолола. Глянула на годинник на камінній полиці. Нічого дивного. Та пляшка пролежала не менше години. Вона й гадки не мала, як довго просиділа у Майкловій кімнаті, переглядаючи світлини і бездіяльно роздумуючи про Сорок 46. 46. 46. Піду на спочинок, коли мені виповниться шістдесят. У п'ятдесят вісім турне Південною Африкою і Австралією. Майкл каже, що можемо там добряче заробити. Двадцять тисяч фунтів. Можу виконувати всі свої старі ролі. Звісно, навіть у шістдесят я зможу зіграти 45-річну. Але що з ролями? О, ці кляті драматурги, намагаючись згадати, бодай якісь п'єси, де була б чільна роль сорокап'ятирічної жінки, вона тихо заснула. Міцно спала, доки Ів її не розбудила, бо вже прийшла масажистка. Ів принесла вечірню газету і роздягнена Джулія, доки масажистка розтирала їй довгі струнки ноги і живіт читала в окулярах ті ж самі театральні відомості, що й вранці, читала колонку пліток і жіночу сторінку. Тут увійшов Майкл і сів на її ліжку. Часто приходив о такій порі, аби з нею порозмовляти. То як його ім'я? спитала Джулія. Чиє ім'я? Хлопця, якого ти приводив на ланч. А, гадки не маю. Я відвіз його назад до театру. Більше про нього й не думав. Масажистка Міс Філіпс любила Майкла. З ним знаєш, на чому стоїш. Він завжди казав. Те саме і завжди точно було відомо, що відповісти. Нітрохи не зарозумілий і який же він вродливий. Ну що, міс Філіпс? Добре зігнали жир. Ох, містере Госелін, у міс Ламберт немає ні грама жиру. Думаю, це чудово, як вона зберігає фігуру. ха Ха, шкода, що ви не можете масажувати мене, міс Філіпс. Може, зробили би щось зі мною. Що ви таке кажете, містере Госелін? Та у вас фігура двадцятилітнього юнака. Я не знаю, як ви це робите. Присягаюся, не знаю. Просте життя і високі мислі, міс Філіпс. «Цицерон! листи до друзів. Джулія не звертала уваги на їхню розмову, але відповідь міс Філіпс до неї таки дісталася. Звичайно, немає нічого ліпшого за масаж. Завжди так кажу. Але слід дбати й про свою дієту. У цьому жодних сумнівів. Дієта, подумала Джулія, коли мені виповниться 60, я дам собі волю. Буду їсти хліб із маслом, коли захочу. Гарячі булочки на сніданок, картоплю на ланч, картоплю на обід і пиво. Боже. Як я люблю пиво, гороховий суп, томатний суп, пудинг із патокою, вишневий пиріг, вершки, вершки, вершки і. І так, допоможи мені, господи, я, коли доживу до шістдесяти, ніколи більше не їстиму шпинату. Коли масаж закінчився, Ів принесла їй чашку чаю, шматочок шинки, з якої було відрізано жир. І декілька підсушених тосів. Джулія підвелася, одяглася і поїхала з Майклом до театру. Любила бути там за годину до того, як підіймалася завіса. Майкл вечеряв у своєму клубі. Покоївка, костюмерка Ів випередила їх, приїхавши на таксі. Коли Джулія увійшла до своєї театральної гримерки, там уже все було готове. Вона ще раз роздягнулася і накинула пеньюар. Сівши за туалетний столик, аби накласти грим, вона помітила свіжі квіти у вазі. Хелоу. Хто їх прислав? Міс Дефірс? Доллі завжди висилала їй величезний кошик квітів на прем'єру. А тоді на сотий і двохсотий спектакль, якщо такий був. У проміжку. Замовляла квіти для власного дому і надсилала їх Джулії. Ні, міс, була відповідь. Лорд Чарльз. Лорд Чарльз Тамерлі був найдавнішим і найвідданішим прихильником Джулії. Щоразу, минаючи квіткову крамницю, він заходив туди і замовляв для неї троянди. Тут є візитівка, сказала Ів. Джулія глянула на візитівку. Містер Томас Феннел, Тевісток сквер. Хм, оце так місцина. Як думаєш, Ів, хто це з біса такий? Либонь, якийсь чолов'яга, повалений вашою фатальною красою з ніг. Хм, мали би коштувати цілий фунт. Тевісток сквер. Це, як на мене, не місце процвітання. Знаєш, Може, він весь тиждень сидів без обіду, аби купити їх. Я так не думаю. Джулія наклала на обличчя шар жирного гриму. Ти з бісу не романтична, Ів? Хм. Лише тому, що я не хористка, ти не можеш зрозуміти, чому хтось посилає мені квіти. Бачить Бог, у мене кращі ноги, аніж у більшості. Носитися із тими ногами, пробуркотіла Ів. — от що я тобі скажу. Це дуже навіть непогано, що мені у моєму віці незнайомий молодик надсилає квіти. Себто я іще нічогенька на вигляд. Якби він побачив вас зараз, то не зробив би цього. Я знаю чоловіків. Іди к бісу, відповіла Джулія. Та коли закінчила свої справи і допомогла їй вдягти панчохи і черевики, і лишалося ще декілька хвилин, вона сіла за стіл і широким, сміливим почерком написала містерові Томасу Феннелу подяку за його чудові квіти. Від природи була чемною, крім того, мала правило відповідати на всі листи від шанувальників. Так. Вона підтримувала контакт з публікою. Заадресувавши конверт, вкинула картку до сміттєвого кошика. Наготувалася вдягти костюм із першої дії. Хлопець із дзвоником підійшов і постукав в двері гримерки. На вихід, прошу. І хоч Джулія чула ці слова, бо зна скільки разів, вони й досі змушували її трепетати. Вони збуджували її, немов тонік. Життя набирало значення. Вона саме мала перейти із удаваного світу у світ дійсний. Розділ одинадцятий. Наступного дня Джулія їла ланч з Чарльзом Тамерлі. Його батько, Маркіс Денорант, побрався з багатою спадкоємицею і залишив синові значний маєток. Джулія часто відвідувала прийоми, які він охоче влаштовував у своєму домі на Гилл-стріт. Потай вона глибоко зневажала цих високородних леді та шляхетних лордів, яких там стрічала, адже сама заробляла собі на життя і була актрисою. Але розуміла, Такі зв'язки корисні. Вони давали їй змогу ставити усі Донстеатрі прем'єри, які газети називали блискучими, а коли її фотографували на недільних вечірках в оточенні аристократів, це було з біса доброю рекламою. Кільком провідним актрисам, молодшим за Джулію, не подобалося, що принаймні дві герцогині називають її на ім'я. Та це її не засмучувало. Джулія не була блискучою співрозмовницею, але мала такі ясні очі і такі інтелігентні манери, що коли вивчила мову вищого світу, почала вважатися дуже цікавою жінкою. Була обдарована талантом мімікрії, зазвичай тримала його у карбах, бо вважала, що на сцені він шкодить. Але в цих колах сміливо до нього вдавалася. Здобувши таким чином репутацію дотепної, їй було приємно подобатися цим розумним і необтяженим роботою жінкам, але в глибині душі вона сміялася із того, що вони засліплені її блиском. Питала себе, а що сказали б вони, довідавшись, яким неромантичним є життя успішної актриси, яка це важка праця, постійний догляд за собою. І яке розмірене і монотонне життя доводиться їй вести. Проте добродушно радила їм щодо макіяжу і дозволяла копіювати власний одяг. Вона завжди була чудово одягнена. Навіть Майкл не знав, скільки грошей Джулія витрачає на одяг. Він простодушно вірив, що туалети дістаються їй за безцінь. У моральному сенсі. Вона мала найліпшу репутацію в обох своїх світах. Усі знали, що її подружжя із Майклом було взірцевим. Вона була прикладом подружньої вірності. Водночас багато осіб із вищих кіл не сумнівалися вона, Джулія, коханка Чарльза Тамерлі. Цей зв'язок мав тягнутися так давно, що став через це респектабельним. А коли їх запрошували на уікенд до того ж самого дому, толерантні господині відводили їм суміжні кімнати. Початок такій вірі поклала леді Чарльз, дружина Чарльза Тамерлі, з якою він віддав нажив на різно, але у цій чутці не було жодного слова правди. Єдиною підставою для неї було те, що Чарльз. 20 років був шалено закоханий у Джулію, і саме через Джулію Тамерлі, подружні зв'язки яких ніколи не були добрими, погодилися розійтися. Насправді ж, сама леді Чарльз звела Чарльза з Джулією. Трапилося це, коли вони всі троє мали ланч у долі де Фріз. Джулія тоді ще молода актриса. Саме здобула перший великий успіх у Лондоні. Це була велика гостина. Джулію обсипали знаками уваги. Леді Чарльз, жінка років за тридцять, яка мала репутацію красуні, хоча гарними в неї були тільки очі, а її ефектний вигляд був заслугою нахабної зухвалості, тоді з ласкавою посмішкою перехилилася через стіл. Ох! Міс Ламберт, я, мабуть, знала вашого батька на Джерсі. Він був лікарем, правда? Він часто приходив до нас додому. Джулія відчула легку нудоту внизу шлунка. Вона пам'ятала, ким була леді Чарльз, перш ніж вийшла заміж і розгледіла наставлену на неї пастку. У відповідь вона дзвінко розсміялася. Зовсім ні, відповіла вона. Мій батько був ветеринаром. У вашому домі лікував сук. Їх там повно було. Леді Чарльз якусь мить не мала певності, на яку ногу стати. Моя мати дуже любила собак, розгублено сказала вона врешті. Джулія тішилася, що там не було Майкла. Бідне ягня пережило б страшне приниження. Він завжди називав її батька доктором Ламбером, вимовляючи це прізвище на французький лад. Коли невдовзі після війни батько Джулії помер, а мати поселилася в овдовілої сестри у Сен-Мало, почав говорити про неї як Мадам де Ламбер. На початку кар'єри Джулія мала певну вразливість на цьому пункті, але, ставши великою актрисою, змінила думку. Набрала звички, особливо в аристократичному товаристві, наголошувати на тому, що її батько був ветеринаром. Не зовсім могла пояснити чому, але відчувала, що, роблячи так, ставить їх на місце. Проте Чарльз Тамерлі знав, що його дружина навмисне намагалася принизити молоду жінку і, розгнівавшись, зробив усе, аби бути з нею милим. Спитав, чи може її відвідати і приніс пригарні квіти. Мав тоді близько сорока. Був чоловіком із маленькою головою, елегантною постаттю, не те, щоб красаним, але був вишуканим. Здавався добре вихованим, як і було насправді, мав чудові манери. Був аматором мистецтва, купував сучасні картини, колекціонував старі меблі. Любив музику і був надзвичайно начитаним. Спочатку йому подобалося гостювати у маленькій квартирці на Бекінгем Пелес Роуд, де мешкала пара молодих акторів. Він побачив, що вони бідні, і був схвильований контактом із тим, що помилково вважав богемою. Відвідав їх кілька разів і прийняв за справжню пригоду про те, що його запрошено з'їсти з ними ланч. Який приготувала і подала страшна, немов опудало, жінка, звана ними Ів. Це було життя. Він не звертав особливої уваги на Майкла, який, попри безсумнівну вроду, здавався йому доволі звичайним молодиком. Зате ось Джулія цілковито його полонила. Вона мала тепло, силу характеру. Вона мала кипучу життєву енергію, з якими він досі ще не стикався. Кілька разів він бував на її виступах і порівнював їх зі своїми спогадами про великих іноземних актрис. Чарльзу Тамерлі здавалося, що вона має у собі щось неповторне, цілковито індивідуальне. Її магнетизм був для нього беззаперечним. Коли зненацька усвідомив, що вона геніальна, його прошило тремтіння. Можливо, це нова Сіддонс, більша за Елен Террі, Елен Алісія Террі, англійська актриса кінця 19-го, початку 20-го століття. За тих часів Джулія не вважала необхідним лягати в ліжко пополудні. Була сильною, як кінь, і ніколи не втомлювалася. Тож він часто забирав її на прогулянки у парку. Вона відчувала, що він хотів бачити у ній дитя природи. Це дуже їй відповідало. Наївність, щирість і дівоче захоплення усім довкола не потребувало від неї жодних зусиль. Він водив її до Національної галереї, до галереї Тейт у Британський Музей, і їй справді подобалося майже так, як вона казала. Він любив переказувати відомості, а вона радо їх сприймала. Мала невичерпну пам'ять і багато від нього навчилася. Пізніше вона могла вести бесіди про Пруста і Сезана із найліпшими співрозмовниками, вести так, що обшир культури актриси виявлявся для них несподіванкою і тішив. Саме за це вона завдячувала серу Чарльзу. Вона знала, що Чарльз закоханий у неї, і ще до того, як він сам це збагнув. Їй це здалося доволі кумедним. З її позиції він був чоловіком середнього віку. Вона вважала його милим стариганем. Була тоді ще шалено закохана в Майкла. Усвідомивши, що він її кохає, Чарльз почав поводитися трохи інакше його, наче вразила несміливість, а коли вони були разом, він часто мовчав. Бідне ягня, казала вона сама собі, такий уже звіса джентльмен та й не знає, що з тим робити. Проте Джулія вже приготувала спосіб поведінки на випадок освічення, до якого, на її думку, рано чи пізно дійде. Дасть йому виразно зрозуміти одну річ не стрибне до нього в ліжко за кивком пальця тільки через те, що він лорд, а вона актриса. Якщо спробує щось таке, вона зіграє роль розлюченої героїні, простягнувши руку і вказівним пальцем, жестом якого навчила її Жанна табу вкаже йому на двері. З іншого боку, якщо він буде розбитий вщент, не зможе промовити її слова, вона сама хворобливо тремтітиме, голосно хлипатиме. І так далі, і скаже, що й не здогадувалася про його почуття до неї, і що ні, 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 бо це ж розіб'є Майклові серце. Вони спільно поридають, і все буде гаразд. З огляду на його гарні манери могла розраховувати на те, що він їй не надокучатиме, коли вона вже йому втовкмачить, що з цього нічого не буде. Та коли він таки освічився, все пішло геть не так. Як вона сподівалася, Чарльз Тамерлі і Джулія гуляли у Сент Джеймс Парку, дивилися на пеліканів і по асоціації обговорювали, чи грати їй недільного вечора роль міламант героїня комедії Шляхи світського життя англійця Вільяма Конгріва. Повернулися до квартири Джулії випити чашку чаю. Спільно з'їли крампет. Невеликий хліб на сковороді. Готується із несолодкого тіста, з води або молока, борошна та дріжджів. Тоді Чарльз зібрався виходити. Підвівшись, він вийняв з кишені мініатюру і простягнув їй. Це портрет Клерон. Вона була актрисою XVIII століття і мала багато ваших талантів. Гіполіта Клерон. Відома французька акторка 18 століття. Джулія глянула на розумне обличчя в облямівці пудрованого волосся і задумалася про камінці на рамці мініатюри. Діаманти це чи просто стрази? О, Чарльзе. Як ви могли це дуже мило з вашого боку? Я подумав, вам має сподобатися. Це прощальний дарунок. О, Чарльзе. Ви від'їжджаєте? Здивувалася, бо він нічого про це не казав. Він глянув на неї із легенькою посмішкою. Ні. Але більше я з вами не побачуся. Чому? Думаю, ви знаєте про це не гірше за мене. А тоді Джулія зробила дещо ганебне Сіла. І якийсь час мовчки вдивлялася в мініатюру. Ідеально вибравши момент, здійняла погляд, зазирнула Чарльзові в очі. Могла заплакати майже з власної волі. Це було одне із найпромовистіших досягнень. А зараз сльози пливли по її щоках без звуків і схлипувань. Рот напіввідкритий, очі. Немов у дитини, яку глибоко скривджено, а вона не розуміє, за що. Сумарний ефект був напрочуд патетичним. По його обличчі пробігла стражденна судома. Він заговорив і його голос був хрипким від зворушення. Ви ви закохані в Майкла, так? Вона ледь кивнула головою, стиснула вуста. Немов намагалася опанувати себе, але сльози і далі текли її щоками. У мене немає жодного шансу. Він чекав від неї якоїсь відповіді, але вона мовчала. Піднесла долоню до рота, здавалося, закусила ніготь, а все ж і далі вдивлялася у нього очима повними сліз. «Ви...» Ви не знаєте, які це для мене муки. Бачитися з вами. Ви хочете і далі зі мною зустрічатися. Вона ледь ледь знову кивнула головою. Клара влаштовує мені сцени через вас. Вона довідалася, що я у вас закоханий. Нам не слід більше бачитися, просто з міркувань здорового глузду. Цього разу. Джулія злегка хитнула головою, зайшлася хлипанням, відкинулася на спинку крісла і відвернула голову. Здавалося, все її тіло виражало безнадійність і туху. Плоть і кров не могли цього витримати. Чарльз ступив крок вперед і, опустившись навколішки, обійняв це зламане печальне тіло. На милість, божу, не тужіть так. Я не знесу цього, о, Джулія, Джулія. так дуже вас кохаю, дуже, так кохаю, що не можу завдати вам такого горя. Прийму будь-яку вашу вимогу. Вона звернула до нього мокре від сліз обличчя. Боже, ну й вигляду мене зараз. Вона підставила йому губи. Він ніжно поцілував її. Це. Перше поцілував. Не хочу вас втратити. хрипко пробурмотіла тоді вона. Найдорожча, найдорожча. зайшовся він. Усе як раніше, як раніше. Вона глибоко зітхнула і на хвилину дві застигла в його обіймах. Коли він пішов, підвелася і зиркнула на себе у дзеркало. Нікчемна суко, вилаяла вона сама себе. Проте після цього захихотіла, наче геть не соромилася, а тоді пішла до лазнички митися. Відчувала чудове піднесення, почула, як увійшов Майкл і озвалася до нього. Глянь, Майкле, яку мініатюру подарував мені Чарльз, вона на камінній полиці. Це діаманти чи стрази? Вона дещо нервувала, коли леді Чарльз покинула чоловіка. Погружувала, що розпочне шлюборозлучний процес, а Джулії геть не всміхалася думка виступати в ролі сторони звинувачення. Два чи три тижні вона була дуже налякана, вирішила нічого не казати Майклові, доки у цьому не буде необхідності, і на свою радість не зробила цього. Бо, як виявилося пізніше, ці погрози мали на меті видобути вищі аліменти в її чоловіка. Джулія робила з Чарльзом що хотіла вони мовчки дійшли порозуміння, що її кохання до майкла виключає всякий ближчий зв'язок між ними, але в іншому він лишився для неї всім другом, порадником, повірником. Чоловіком, на якого вона могла покластися у будь якій скруті і знайти розраду в кожній прикросі, були певні труднощі, коли Чарльз, надзвичайно вразливий, помітив, що вона більше не кохає Майкла. Джулії довелося виявити неабияку тактовність. Ішлося не про те, що якісь застереження не давали їй стати його коханкою. Був би він актором, який так довго і сильно кохав її, вона без заперечень стрибнула б до нього в ліжко просто з доброти душевної, але її почуття до Чарльза були іншими. Він дуже їй подобався, але був таким елегантним, так добре вихованим, таким культурним, що вона не могла думати про нього, як про коханця. Це було б. Наче лягти в ліжко із об'єкт Дарт. Витвір мистецтва французькою. Його закоханість у мистецтво викликали у Джулії легкий глум. Врешті, коли казати по правді, це вона була творцем він лишень публікою. Він вмовляв її втекти із ним. Вони купили б віллу біля Соренто, над неаполітанською затокою, віллу із великим садом. Мали б шхуну і збували б довгі дні над пригарним винобарвним морем. Краса, кохання, мистецтво і їх самотній світ. Отклятий дурень, думала Джулія. наче я відмовлюся від кар'єри і закопаюся у якійсь дірі в Італії. Переконувала Чарльза, що має зобов'язання перед Майклом. А коли з'явилося дитя, не могла дозволити. Обтяжити його молоде життя тим, наче його мати лиха жінка. З помаранчевими деревами чи ні, а вона ніколи не знатиме спокою у тій прекрасній італійській віллі, якщо її мучитиме думка про те, що Майкл горює, а її дитину доглядають чужі люди. Не можна ж думати тільки про себе, правда? Слід також думати про інших. Джулія була дуже лагідною і жіночною. Інколи питала Чарльза, чому він офіційно не розлучиться з дружиною і не побереться з якоюсь милою жінкою. Їй нестерпна думка, що через неї він марнує своє життя. Чарльз відповів, що вона єдина, кого він кохає і кохатиме доскону. Як сумно це звучить, сказала Джулія. Все ж вона не зводила з Чарльза очей, а коли б помічала, що якась жінка має щодо нього хижацькі наміри, то дбала, аби зруйнувати її плани. Якщо небезпека здавалася обґрунтованою, не вагалася вдаватися до сцен ревнощів. Між ними давно було усталено. З усією делікатністю, яку можна було очікувати від доброго виховання Чарльза і доброго серця Джулії, без конкретних слів, але з обережними натяками і віддаленими алюзіями, що коли із Майклом щось трапиться, леді Чарльз слід у той чи інший спосіб теж усунути, а тоді вони вже поберуться. Але Майкл мав чудове здоров'я. Того дня Джулію дуже тішив ланч на Гілл-стріт. Усі присутні належали до верхівки суспільства. Джулія ніколи не заохочувала Чарльза запрошувати когось з акторів чи авторів, з якими він інколи перетинався, і була на прийомі єдиною особою, яка сама заробляла собі на життя. Сиділа між старим голомозим гладоном і балакучим членом кабінету міністрів, який дуже старався її розважити, а також Біля молодого герцога Вестрі. У того був вигляд конюха він лестив собі, наче знає французький сленг ліпше французів. Відкривши, що Джулія говорить французькою, він наполіг на бесіді з нею цією мовою. Після ланчу її вмовили продекламувати монолог із Федри, як це роблено в комедії франсе, а тоді прочитати так, як його. Виконав би англійський студент Королівської академії драматичного мистецтва. Вона дуже насмішила товариство і покинула гостину, почервонівши від успіху. День був гарний і погожий. Вона вирішила пішки прогулятися до Гілл-стріт. Коли пробивалася крізь натовпи на Оксфорд Стріт, багато людей її впізнавали, а вона. Хоча й дивилася поперед себе відчувала їх погляди. От морока, кроку не ступиш, аби на тебе не витріщалися!» Джулія трохи сповільнила ходу. День і дійсно був прекрасним. Відімкнула двері своїм ключем і, увійшовши, почула дзвінок телефону. Не роздумуючи, підняла слухавку. Так. Зазвичай. Вона змінювала голос, відповідаючи по телефону, але цього разу забула. Міс Ламберт?» Не знаю, чи вдома міс Ламберт, хто її просить? спитала вона, швидко набираючи акцент у кокні. Та перша відповідь вже виказала її. По той бік дроту пролунав сміх. Я тільки хотів подякувати за те, що ви до мене написали. Ви дарма клопоталися. Ваше запрошення на ланч було такою приємністю для мене, що мені захотілося надіслати вам декілька квіток. Звук його голосу і слова підказали Джулії, хто це, це той молодик, який постійно шарівся, і чи його імені вона не знала. Навіть тепер, коли вже бачила його візитівку, не могла пригадати, як його звуть. Пам'ятала тільки, що він мешкав на Тевісток Сквер? Дуже мило з вашого боку, сказала вона власним голосом. О, чи можу я запросити вас якось на чашку чаю? Оце так. Вона не прийняла б запрошення на чай і від герцогині. Поводиться з нею як з хористкою. Коли задуматися, доволі кумедно. Чому б і ні? Справді? В його голосі вчувалося хвилювання, а голос, до речі, приємний. Коли? Цього пополудня їй геть не хотілося лягати в ліжко. Сьогодні? Гаразд, я відпрошуся з роботи. О пів на четверту тевісток сквер 138». Мило з його боку запропонувати це. Легко міг згадати якийсь модний заклад, де на неї витріщатимуться, отже, просто не хоче, аби їх бачили разом. Вона поїхала на таксі до Тевісток Сквер, була собою задоволена, зробила добрий вчинок. Чудово, якщо через багато літ він зможе сказати дружині й дітям, що Джулія Ламберт пилає з ним чай. Коли він був дрібним незначущим клерком в бухгалтерській конторі. І вона поводилася з ним так просто і природньо. ніхто, почувши невимушену мову, не здогадався б, що це найбільша актриса Англії. А якщо йому не повірять, він матиме доказ її фото із підписом Щироваша. І сміятиметься, мовляв, не був би він таким дітваком. То й не спромігся б її запросити. Діставшись до потрібного будинку і заплативши за таксі, Джулія згадала, що не знає його імені. Коли б покоївка відкриє двері, не знатиме кого питати. Та, шукаючи дзвоника, помітила, що їх було вісім, чотири ряди по два, а біля кожного. Картка або ж прізвище, написане чорнилом на клаптику паперу. Це був старий дім, розділений на квартири. Вона почала безпорадно переглядати прізвища в надії, що, може, котресь із них згадається, аж раптом двері прочинилися, і він став перед нею. Я бачив, як ви під'їздили і швиденько спустився. Шкода, але я мешкаю на четвертому поверсі. Сподіваюсь, для вас це не завада? Зовсім ні. Джулія рушила вгору сходами, на яких не було килима. Діставшись четвертого поверху, вона дещо захекалася. Подумала, як квапливо вистрибує цей молодий цапок. Їй не хотілося натякати, що вона віддала б перевагу дещо спокійнішій ході. Кімната, куди він її привів, була доволі великою, але скромно вмебльованою. На столі стояла тарілка із тісточками, дві чашки цукерничка і глечик з молоком. Увесь посуд був найдешевшого сорту. Сідайте, сказав він. Вода саме закипає. Це займе не більше хвилини. Газовий пальник у мене в ванні. Він залишив її. А вона озирнулася довкола. Бідне ягня, либонь, убоге, як церковна миша. Кімната дуже нагадувала їй ті помешкання, де вона сама жила, коли тільки тільки вийшла на сцену, помітила зворушливі спроби, які він зробив, аби приховати, що це була і спальня, і вітальня водночас. Канапа під стіною вночі, вочевидь, правила за ліжко. Літа в її уяві помчали назад, і вона знову стала напрочуд молодою. Як вони веселилися у таких кімнатах! Як дуже подобалися їм фантастичні страви, запаковані в паперові торбинки, яйця і бекон, смажені на газовому пальнику. Він повернувся. З чаєм у коричневому чайнику Джулія з'їла квадратний бісквіт, вкритий рожевою глазур'ю. Минули роки, відколи вона таке робила востаннє. Цей лонський чай дуже міцний і з молоком переніс її в літа, які вона вважала давно забутими. Побачила себе молодою актрисою, яка нікому не відома, змагається за своє майбутнє. Доволі приємне становище. Воно потребувало жесту, але Джулія думала тільки про одне. Здійняла капелюшок і труснула головою. Вони порозмовляли. Він здавався несміливим, набагато несміливішим, ніж по телефону. Що ж, нічого дивуватися. Тепер вона була тут. Він почувався доволі приголомшеним, а Джулія. Вирішила його заспокоїти. Він розповів, що його батьки мешкають в Гайгеті. Батько адвокат. А він теж там жив, але хотів бути сам собі господарем і тому винайняв цю маленьку квартирку. Працював, готуючись до останнього іспиту. Зайшлося про театр. Він розповів, що відколи йому виповнилося 12 років. Він не пропустив жодного спектаклю, в якому б грала вона. Розповів, що якось, коли йому було 14, він стояв біля службового входу після денної вистави, а коли вона вийшла, попросив її підписатися в його книзі автографів. Був такий милий, очі блакитні, волосся світло каштанове. Шкода, що так густо мазав його помадою. Шкіра біла. І доволі гарячковий рум'янець. Юлія замислилася, чи він, був а не сухітник, хоча його одяг був дешевим, проте він добре його носив. Їй це подобалося, а вигляд у нього був чистісінький. Спитала його, чому він обрав тевісток сквер, бо це у центрі, пояснив він, а ще він любить дерева. Так мило визирати на них у вікно. Вона підвелася і подивилася сама. Це було гарним способом встати з місця, а потім вона вдягне капелюшок і попрощається. Так, справді чарівно. Такий він, Лондон, радує душу. Коли Джулія це сказала, він стояв поруч із нею. Вона повернулася в його бік. А він обійняв рукою її стан і поцілував у губи. Для жодної жінки за все її життя це не було б такою несподіванкою. Так застало її зненацька, що вона й не подумала щось зробити. Його губи були м'якими і пахли ароматом молодості, ароматом справді чудовим. Але далі, далі він вчинив щось геть безглузде. Він розділив їй губи кінчиком язика і обійняв вже двома руками. Вона не сердилася, їй було не смішно. Вона взагалі не знала, що відчуває, а тепер зауважила, що він ніжно-ніжно кудись її відтягує і досі притискаючись губами до її вуст. Вона доволі виразно відчула жар його тіла, немов там всередині палала піч. Ото диво! А тоді виявила, що лежить на канапі, а він поруч з нею, цілує її губи, шию, щоки й очі. Джулія відчула укол незвичного болю в серці, обхопила голову його руками і поцілувала в уста. За кільканадцять хвилин вона стояла біля камінної полиці перед зеркалом і приводила себе до ладу. Глянь на моє волосся. Він подав їй гребінець, і вона причесалася. Тоді вдягла капелюшок. Він так і стояв позаду неї. Над своїм плечем вона бачила в дзеркалі його обличчя ці палкі блакитні очі і легенька посмішка у них. А я думала, що ти такий боязкий юнак, сказала вона його відображенню. Він захихотів, коли я знову побачу тебе. А ти хочеш знову мене побачити? Дуже. Джулія думала швидко. Це, звісно, надто абсурдно. Вона не мала наміру знову з ним зустрічатися. Дурістю було дозволити йому так поводитися, але, мабуть, ліпше вичекати. Він може їй надокучати, якщо вона скаже. Що цей інцидент не матиме наслідків. Я зателефоную тобі днями. Присягнися. Слово честі, не зволікай надто довго. Він наполіг на тому, що спуститься із нею сходами і посадить в таксі. Джулія хотіла зійти сама, аби глянути на картки, прикріплені біля дзвінків при вході. Прокляття. Маю ж я принаймні знати його ім'я. Втім, він не дав їй такої можливості. Коли таксі від'їхало, вона притулилася в кутку і залилася сміхом. Моя люба, тебе зґвалтовано. Зґвалтовано, та й годі. І це в моєму віці, без усілякого з вашого дозволу, зі мною повелися, як з кокоткою. Комедія вісімнадцятого століття, Хех, наче я там служниця у кринолінії з цими кумедними пишними підкладками. Як же вони к бісу називалися? Їх носили, аби підкреслити стегна, а ще фартушок і шарф довкола шиї. Тут вона неясно згадала Фаркуара і Голдсміта, Джордж Фаркуар, англомовний ірландський драматург Олівер Голдсміт. Англомовний ірландський есеїст, поет, прозаїк, драматург. Пригадавши Фаркуара і Голдсміта, вона вигадала діалог. Ой, сер, ганьба, так скористатися з простоти сільської дівчини. Що скаже місіс Абігайл, камеристка її світлості, довідавшись, що брат її світлості відібрав у молодої жінки мого стану її найкоштовніший скарб, себто невинність. Фі. Фі, Коли Джулія повернулася додому, масажистка вже її чекала. Місіс Філіпс та Ів розмовляли. Де ви були, місіс Ламберт? запитала Ів. Як же ваш відпочинок? хотіла б я знати. «Гбісу, мій відпочинок. Джулія зірвала із себе одяг і широким жестом розметала його по кімнаті. А тоді. Гола вистрибнула на ліжко, постояла на ньому трохи, немов венера, яка здіймалася з хвиль, впала і простягнулася. Що це було? запитала Ів. Мені так добре. Якби я так поводилася, люди сказали б, що я перепилася. Міс Філіпс почала масажувати джулії стопи. Розминала делікатно, аби вони не втомлювалися, а відпочивали. Коли ви щойно увірвалися сюди бурею, сказала міс Філіпс, я подумала, що ви наче на двадцять літ помолодшали. Ваші очі так чудово сяяли. Ох, міс Філіпс. Облиште це для містера Госеліна. А далі, трохи подумавши, додала. Взагалі, я почуваюся дворічкою. Те саме повторилося у театрі. Арчі Декстер, який виконував чільну чоловічу роль, зайшов до гримерки Джулії, аби порозмовляти з нею. Вона саме закінчила накладати грим. Він був вражений. Хеллоу, Джулія. Що це з тобою діється цього вечора? Господи, ти маєш прекрасний вигляд. Ні на день, не старше 25 Коли маєш 16-літнього сина, годі претендувати на молодість. Мені 40, і я не дбаю, чи хтось про це знає. Що ти зробила зі своїми очима? Я ніколи раніше не бачив у них так багато світла. Вона почувалась у відмінній формі. П'єса «Пудрениця» йшла вже добрих декілька тижнів. Але цього вечора Джулія грала її немов вперше. Її виступ був блискучим. Вона змушувала публіку сміятися, як ніколи досі. Їй завжди був притаманний магнетизм, але цього разу він наче променів, осяваючи усю залу. Трапилося так, що Майкл бачив останні дії вистави, сидячи у кутку ложі. Після спектаклю він зайшов до гримерки Джулії. Знаєш, Софлар каже, що цього разу ми грали на дев'ять хвилин довше», – так сміялися глядачі. Мене сім разів викликали. І я думала, публіка цього вечора взагалі не розійдеться. Ну і що, ж, люба, можеш звинувачувати у цьому лише себе. Ніхто на світі не міг би зіграти так, як ти цього вечора. Правду кажучи, я добряче розважилася. Христе Боже, яка я голодна, що у нас на вечерю? Рубці із цибулею? О, Божественно. Джулія обхопила руками його шию і поцілувала. Я дуже люблю рубці з цибулею. Ох, Майкле, Майкле, якщо ти мене кохаєш, якщо у твоєму кам'яному серці є бодай. Іскорка ніжності до мене, то дай мені пляшку пива. Джуліє лише раз. Я нечасто прошу тебе зробити щось для мене. Ну і що ж? Після твого вечірнього виступу я, Лебонь, не можу тобі відмовити, але я простежу, аби міс Філіпс добре взялася за тебе завтра. Уільям Сомерсет МОЕМ ТЕАТР. Читав Руслан Алексіюк. Дякую за те, що прослухали чергову частину роману. Підпишіться на канал, подобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Буду щиро вдячний, якщо у коментарях. Ви вкажете ваше особисте враження від цього твору та аудіоверсії. Ну і звичайно, за можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх. Підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами, друзі, почуємося знову у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.